Зміна політичних уподобань, якби парламентські вибори відбулися вже цього тижня. Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження. Якби вибори народних депутатів відбулися вже цього тижня, за результатами опитування КМІС, найбільші шанси потрапити у парламент мала б опозиційна платформа «За життя». За неї готові віддати голоси більше 24% респондентів. На другому місці – «Слуга народу» із підтримкою у 18%. Трохи менше має «Європейська солідарність», четверта – «Батьківщина». Згідно з опитуванням, 5% прохідний бар'єр долає сила і честь Ігоря Смишка. За неї готові проголосувати майже 6,5% опитаних.